Одразу 6 мітингів від самого ранку розгорнулись під мерією. Близько сотні одеситів прийшли з плакатами, щоб виступити проти рейдерських захватів і заявити про житлово-комунальні проблеми. Кажуть, сьогодні мають єдиний шанс бути почутими, адже це, ймовірно, остання сесія міськради перед виборами. Серед протестувальників – члени гаражного кооперативу «Чайка», який збираються знести для розширення аеропорту. Любителі тенісу занепокоєні знесенням кортів на Лідерсовському бульварі. А також мешканці новобудови на Марсельській 60, у яких після пожежі вже місяць немає електропостачання. Чекають відповіді й мешканці гуртожитку на космонавтів 64А, яким не вмикають світло і воду в період карантину. Требования, чтобы нам включили свет. 21 день без света – это уже невозможно. То есть уже дело… Вопрос-то и даже не о том, что кушать разогреть негде, а о том, что холодно. Уже осень, мы замерзаем там. У нас нет ни газа, ни отопления, поэтому без света мы не выживем. А нам говорят только ждать, ждать, ждать. Сколько мы будем ждать? До зимы? Ни мэр не вышел, ни профильный вице-мэр, никто сейчас не выходит к ним. Они уже не знают, куда стучаться, в какие двери стучаться. Но я считаю, что это Делфи Труханова. Вот эта ситуация, это то, что показывает сегодня импотентность городской власти. Что власть не может решить вопрос в одном доме, в общежитии, и не может заставить так называемого собственника, хотя там есть вопросы, каким образом он стал собственником за 5 гривен, выкупив данное здание. Не может заставить собственника во время пандемии людям защитить їхні конституційні права, прежде всего, і жилищні права. Вже місяць залишаються без світла і жителі 20-поверхового будинку «Островам». За словами людей, фірма-забудовник «Кона» запропонувала 1 мільйон 200 тисяч гривень на відновлення електропостачання, якщо постраждалі підпишуть угоду про відсутність претензій. Таким образом, дом чиститься з даним, по документам, да, і люди заселились і живуть там, когда фактически дома находятся на временном подключении электроэнергии от стройки, запитанные. Это каждый день подвергает жизни и опасности жителей этих домов. Більше подробиць шукайте в наступних випусках новин.